Двовладдя капітанів в українських морських портах є наслідком корупції в морській галузі. Так вважають представники морської палати, які провели в Одесі відповідну прес-конференцію одразу після премії «Морський рейтинг 2019». Такі зміни приголомшили моряків в кінці лютого. Капітан порту оформляє прихід-відхід судна, перевіряє суднові документи, керує службою капітана порту, видає документи морякам, забороняє або дозволяє вихід суден з гавані та збирає оплату за оформлення заходу та виходу. А тепер у довісок до нинішніх капітанів, які довгі роки виконували свої обов'язки і призначалися адміністрацією морських портів, з'явилися інші – від морської адміністрації України. Сама морская палата сейчас предъявила ряд исков в Киеве, в Киевском административном суде. И мы здесь ждем помощи, может быть, от морской партии в части юридической поддержки, потому что этот иск на сегодняшний день рассматривается к морской администрации и к Министерству инфраструктуры по поводу сложившейся с двумя капитанами портов в Украине. Глобальною проблемою вважає двовладдя в портах народний депутат України Сергій Ківалов. Від цього страждає імідж країни. Судновласники, зіткнувшись із ситуацією, перестануть заходити в вітчизняні торгові гавані. А слідом за цим автоматично знижуються обсяги перевалки вантажів, вважає парламентарій. Політик вимагає врегулювати ситуацію і викорінити навмисно створений безлад в портах. Він направив відповідний депутатський запит прем'єр-міністру Володимиру Гройсману. Ще одна проблема морської галузі, на яку звертає увагу парламентарі – необґрунтоване підвищення вартості сертифікації моряків. Сергій Ківалов також направив запит щодо необхідності державного контролю за регулюванням цін на отримання сертифікатів та дипломів моряків. Реформирование морской отрасли, о нем всегда говорили. Это длительный процесс, и разные варианты предлагали. И в том числе и морская партия в этом участвовала. И написано много документов. Просто реализация его пошла вот в другом политическом плане. Когда политическая сила была назначена на руководство, остальные все пришли к тому, что все специалисты, которые должны быть там, они должны быть из этой структуры. И мы получили то, что мы имеем на сегодня. Как по системе дипломирования, так и по портам, со смотрящими, с общей организацией. Наразі критична ситуація виникла не тільки в найбільших портах країни, наприклад, в порту Чорноморська, але й в інших українських гаванях. І якщо фактичне двовладдя в українських портах буде зберігатися, це негативно позначиться на зовнішній торгівлі України. Тільки в минулому році через українські порти на експорт пройшли рекордні 99 мільйонів тонн вантажів. Хто мені відповість, що така морська адміністрація? Я вам скажу, я знаю, що ви зараз не відповісте. Морская администрация – это под authority, это максимум 30-40 человек. А они взяли 6 предприятий. Зачем они нужны? На самом деле судовладелец платит на данный момент трижды. Почему трижды? Решения судового антимонопольного комитета говорят о том, что оплата за оформление прихода отхода входит в состав корабельного сбора, который судовладелец платит, когда судно заходит в порт. АМПУ, администрация морских портов Украины, взимает эту плату по свободным ценам, оплату за оформление прихода и отхода капитана порта. И так как у нас двоевластие капитанов, то морская администрация сейчас тоже хочет взимать. Зазначимо, що народний депутат України Сергій Ківалов послідовно працює над вирішенням проблем морської галузі. Раніше, завдяки його депутатським запитам, Кабмін затвердив нову редакцію морської доктрини України. Вдалося вдвічі знизити портові збори. Крім того, були скорочені відрахування від доходу портів до держбюджету з 75 до 50%. А це суттєві вливання до місцевих бюджетів, які дають можливість залишати гроші на місцях і направляти їх на розвиток і оновлення інфраструктури. Ряд законодавчих ініціатив також спрямовані на те, щоб Україна ратифікувала Міжнародну конвенцію про працю в морському судноплавстві. Ратифікація Україною конвенції сприятиме належному захисту прав українських моряків і забезпеченню гідних умов їх праці.